Доброе утро. Ох, солнце сегодня хорошо, красота. Сейчас расколачиваем железный купорос. Идем брызгать виноградник. Да, Дануся? Ты со мной? Вот. Красотулечка моя пришла. Ты моя помощничка пришла, да? Видишь, со мной брызгать? Будем готовиться брызгать виноград. Железный купорос. 500 грамм на 10 литров воды. Сейчас размешаем, умею опрыскивать, будем брызгать. Там на огороде уже гудет мотоблок, сосед работает на соседнем огороде. Хорошая сегодня погода, так мы дождя не дождались, но солнечко, тепло, красотень, красотень вообще, птички спевают. Утки летают дикие, аист вчера прилетел, я уже бачила, ласточки прилетели, так что у нас жизнь оживая. Начинаем работать. Она підслухає, як ти считаєш количество цемента. Ти бачив? Строїмо, строїмо водойом. Не знаю, коли ми його достроїмо. Коли буде запуск водойома? Та ти що? Ти прийшов. Ти прийшов, мій красавець. Ти як хазяїн. Прийшов провідати, що ми тут робимо. Да, Котя? Ми вже з Султаном в хаті. Наробилися. Тепер будемо віддихати. Скупалися, ось голову помила. О, наш тато ще там куйовдиться, щось робить на огороді. Доділує. Робить нам водойом. Ми ще з прошлого року не можемо його ніяк до ума довести. То нема времени, то нема можливості. Не знаю, як Султан, а Данка намарилась, набігалась місті зі мною. Тепер прийшла спить без задніх лап. Ми зараз підемо, подивимося телевізор. Все. Всім пока. До завтра. Завтра побачимося.